Сегодня ночью вооруженные силы Российской Федерации нанесли групповые удары высокоточным оружием большой дальности воздушного базирования по объектам на аэродроме Днепр. Цель удара достигнута. Все назначенные объекты уничтожены. В результате удара поражены ангары с вооружением и боеприпасами, авиационная техника, а также техническая позиция подготовки ракет. Ніхто, ні жоден із жильців не міг уявити навіть у страшному кошмарному сні того, що трапилося сьогодні вночі. Знову підло, коли ми всі спали, на наші голови, на наших дітей. У мене внучку 10 днів, люди, 10 днів йому і другому внуку 5 років. І дитина піднялася в переляку і сказала: «Бабуль, ми так хорошо жили». І це все трапилося просто в 2 секунди. Все наше життя перекреслилося. Сьогоднішній сон наших мешканців селища обірвав дуже гучний вибух, котре російські агресори поцілили в цивільне населення. Все побито, все. Мама спала на дивані, її пошкодила, її забирала скоро в місто Синельниково. Хочу подякувати сьогодні усім нашим воїнам, які захищають небо. Від вчорашнього вечора по сьогоднішній ранок збито 25 шахедів, 25 із 25. Відмінний результат, і кожне таке збиття – це врятоване життя людей, це наша врятована інфраструктура. Дякую. Вдалося збити частину ракет терористів, але, на жаль, не всі. На жаль, були влучання Дніпро, Харків, Одеса, Львів, Київ і Запоріжжя. Всі наші міста, громади мають отримати повноцінний повітряний щит.